Мене звати Євген Клопотенко. Давайте приготуємо щось смачне. В дитинстві я не дуже сильно любив омлети. Я не міг правильно розбивати яйця. Але потім пройшло років 10, я подорослішав та зрозумів, що насправді розбивати яйця – це не так важко. Дивіться, треба взяти яйце. Так, раз, два. І все, нічого страшного. Зробимо ще один. Раз, два. Це дуже просто і дуже легко, насправді. Треба взяти 10 або 15 яєць та тренуватись, і у вас все вийде. Не бійтесь експериментів і не бійтесь тренуватись, тому що це є запорука успіху. Отже, рецепт. Вам треба взяти два яйця, взяти приблизно 50 мл молока. Далі трішки солі. Коли ви граєтесь з їжею, то процес приготування стає набагато веселішим. Тому, якщо ви хочете навчитись готувати, починайте бавитись прямо зараз. Берем вінчик. Я завжди зазвичай цим вінчиком роблю собі кучеряхи зранку. Але зараз будемо взбивати омлет. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ви лівша, можете лівою рукою. Можете отак збивати, можете отак. Немає ніякої різниці. Нам потрібно зробити однорідну і гарну масу. Па-бам! Раз, два, три. Зробили. Омлет є. Треба овочі. Можна використовувати абсолютно всі овочі, які у вас є в холодильнику. Я знайшов болгарський перець та томати. Яку кількість овочів правильно взяти? Треба взяти якомога більше овочів. Чим більше овочів, тим смачніше омлет. Все дуже просто. Як правильно нарізати? Беремо ніж і робимо такий. Раз, два, три, чотири. Нарізали. Неважливо, як ви будете нарізати, тому що, коли ви навчаєтесь, треба різати, як ви відчуваєте. Потім ви можете зробити так. Жартую. Але будьте обережні з ножем, тому що ніж дуже гостра штука і можна порізати собі руку. Тому повільно, не поспішайте і нарізайте овочі. Нарізали томати, далі беремо болгарський перець. Як правильно нам нарізати перець? Вирізаємо, робимо такий надріз зверху і потім так. Чук-шук, раз. Наш перець ідеально почищений. Він ідеально смачний. Розрізаємо, раз. Нарізаємо довільними шматками, як вам подобається. Беремо сковорідку, будемо смажити, додаємо олії. Але дуже важливо, щоб вона не сильно нагрівалася. То якщо вона сильно нагріється, то у вас буде не омлет, а буде такий попкорн із яйця. І це не дуже смачно. Чому саме я вибрав омлет? Тому що в яйцях є дуже багато корисних речовин, які покращують роботу нашого мозку. Наша олія трішки розігрілась. Спочатку беремо овочі. Додаємо овочі у сковорідку. Чекаємо приблизно одну хвилину, поки овочі трішки підсмажаться. Далі беремо нашу яєчну суміш і додаємо. І залишаємо омлет ще на 2 хвилини на нашій плиті. Дуже важливо його не перевертати і нічого не робити. Тому що якщо ми будемо робити різні рухи, у нас вийде не омлет, а у нас вийде скрамбл. Залишаємо і кажемо: омлет, готуйся, стань найкращим омлетом у світі. Пройшло приблизно 2-3 хвилини, наш омлет з овочами готовий. Для того, щоб він був гарний, треба прикрасити зеленню. У мене був базилік, але якщо у вас немає базиліку, ви можете додати кріп або петрушку. Це не дуже важливо. Тепер візьму трішки свіжого перцю. Оп. Звичайний чорний мелений перець. Наша страва готова. Але мені цікаво, якби я їв цю страву в дитинстві, сподобалась вона мені чи ні? Твої успіхи в школі залежать від правильного та смачного сніданку.